Новий закон – нові нюанси виборчого процесу. Щоб ваш голос працював, потрібно не лише прийти та поставити галочку, а підготуватись, як до екзамену. За новими правилами, на дільницях містяни отримають 4 бюлетені. Обиратимуть міського голову, депутатів в обласну, міську та районну у місті ради. Папірець матиме такий вигляд. Спершу жирним виділена назва політичної партії, потім у дужках перший номер кандидата, який проходить за умови, якщо партія долає 5-відсотковий бар'єр. А далі може бути, а може й ні, прізвище кандидата. Це буде 65 представників по Дніпропетровській міській раді, 121 по Дніпропетровській обласній раді, ну і там в залежності від кількості мандатів в районних радах. Людина може навіть виграти там 90%, наприклад, набрати голосів на відповідному виборчому окрузі, але якщо його політична сила, його політична партія не подолає 5-відсотковий бар'єр до відповідної місцевої ради, то цей кандидат не стане депутатом. От цього ніхто людям не пояснює. Це особливість виборчого законодавства, яке ми маємо на ці місцеві вибори. Цього разу на дільницях виборці не побачать інформаційних плакатів із партіями та кандидатами. Лише загальна інформація про хід виборчого процесу та відповідальність за порушення законодавства. Проблема людей або заздалегідь визначитись за політичну партію, яку вони голосують, і потім знайти її і представника від цієї партії, зробити за нього вибір, свою позначку, ну або саме під час самих виборів роздивлятися, яка політична партія, яка людина її представляє і так далі. Щоб не обрати депутата на вмання, бажано заздалегідь познайомитись. Інформація є на сайті ЦВК. Утім, вона виглядає так, ніби хтось хоче навмисно заплутати електорат. Я довго шукала простий шлях і таки знайшла. Гадаю, він і вам знадобиться. Заходимо на сайт Центрвиборчкому, натискаємо «Місцеві вибори 2015», далі на «Виборчі округи». Тут шукаємо потрібну область, клікаємо на кількість депутатів до певної ради. Натискаємо Ctrl-F, вводимо свою адресу і вуаля! Тож тільки розуміння важливості голосування може стати рушійною силою до подолання складнощів пошуку, свідомого вибору і, відповідно, до змін в Україні. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.